На Косівщині відбувся черговий фестиваль «Новорічна різдвяна іграшка». Крім того, уже декілька років поспіль свято Миколая асоціюють не лише із подарунками під подушкою, але і з маєтком святого Миколая, де, власне, і проживає добрий чудотворець. Саме тут, у довжелезній черги, вишковувалися діти, аби побачити і поспілкуватися із Миколаєм. У гостях у святого побували наші журналісти. До маєтку святого Миколая, що знаходиться у селі Пістень, діти прибули з різних куточків Прикарпаття. І хоча зима без снігу, погода аж ніяк не зіпсувала гарного настрою ні дітей, ні дорослих. Адже цього дня, щоб побачити Миколая, ще й отримати від нього солодкий подарунок, малеча чекає чи не найбільше. Як ви вчора призи отримали, гарний подарунок. А що ж подарував добрий Миколай дітям? Мені Миколай переніс отакі рукава. Всіх цукерків і кіндер, і ще один кіндер. І сукорене яєчко. З кожним роком до маєтку приїжджає все більше дітей з різних куточків України. А також побільшало і листів до Миколая, каже директор Національного природного парку Гуцульщина Василь Пророчук. На сьогоднішній день, хоча письма будуть писати нам буквально до початку лютого, але вже на сьогоднішній день 800 писем цьогорічних, а в загальному є порядка поверх 20 тисяч. Письма пишуть з усієї України і навіть з-за границі пишуть. І пишуть і малі, і старі пишуть. От, кількість дітей зростає. Зростає, бо знаючи по дзвінках, значить, і з Тернополя, і з Чернівців, і з Хмельницька, і зі Львова. От, зрозуміло, що ніж дещо попередній рік більше було дітей, але це ще не є пік. Привів у гості до хатини Миколая свою донечку Владислав Малкович з села Середній Березів. З червня по вересень він разом із земляками перебував у зоні АТО. Сьогодні ж доставляє на схід гуманітарну допомогу. Хочу побажати хлопцям якнайскоріше повернутися додому цілим, неушкодженим, здоровим, побачити своїх дітей, сімей, і щоб перемогу. Жінки поки що вдома без чоловіків, бажаю їм витримки, бо я витримала я. Ну і надіюся, що вернуться всі живі, здорові, терпіння. Побажаю їм гарних, веселих свят. Побачили Миколая і Аня та Ілюша з Авдіївки. Зараз вони проживають у родичів на Косівщині. А тим, хто залишився вдома, бажають терпіння. Я приїхав. Я можу тільки пожелати терпіння, щоб вони пережили це все. Все буде добре, просто треба потерпіти. А ще Миколай запалив славнозвісну святкову ватру і побажав усім миру та злагоди. Мирослава Долинчук, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал «Рай».